Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. До роботи. Верес вийшов із відпустки та встиг зіграти товариський поєдинок. Це футбол, це життя, треба далі жити. Спідвейний сезон. Представники Рівненщини на п'єдесталі як в Європі, так і в Україні. Баскетбол для ветеранів. У Рівному військових навчають грати у баскетбол на візках. Треба хлопцям допомогти. Вони нас допомагали, захищаючи країну і нас, а ми маємо тут допомогти їм соціалізуватися. Мінус 10. Уже 10 футболістів покинули розташування рівненського Вереса. Вслід за іншими пішов центральний оборонець Жуліо Сезар. Термін дії трудової угоди між клубом та футболістом завершився і сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Жуліо Сезар приєднався до складу червоночорних влітку минулого року. Впродовж сезону 2023-2024 бразильський центральний захисник відіграв за Верес у 14 поєдинках і відзначився одним асистом. Так, без Жуліо Сезара та ще 9 футболістів Верес вийшов із відпустки та приступив до тренувань. Із новачків у таборі команди Руслан Степанюк та Роман Гончаренко. Також повноцінну угоду вдалося підписати із Євгеном Морозком, який другу частину минулого сезону виступав у Вересі на правах оренди. Відтепер Євген – повноцінний гравець народної команди. 31-річний фланговий універсал підписав із Вересом повноцінний контракт строком на один рік. Футболіст провів за рівнян 13 матчів, 11 у чемпіонаті УПЛ та 2 перехідні гри. Забив один гол та зробив 2 асисти. Право на футболіста донедавна належали Поліссю. Втім, минулого тижня контракт гравця із житомирянами завершився і Євгеній Морозко отримав статус вільного агента. Попрощався з кимось, був в дуже гарних відносинах. Не можу сказати, щоб з кимось там я ругався чи ще щось. Дуже тепло поспілкувались і побажали успіхів один одному. Багато друзів залишилось там. Ну, це футбол, це життя, треба далі жити і знову ж таки ставити перед собою інші завдання, нові цілі і їх виповнювати. Потренувавшись 2 дні, рівняни встигли зіграти уже свій перший спаринг у Львові максимально експериментальним складом. Народна команда зіграла із тамтешнім рухом. Зі старту вийшли 5 футболістів, які минулого сезону грали за Верес Ю-19. Ще 3 представників юнацького чемпіонату зіграли у таймі номер 2. Для Ільї Кузубенка, Владислава Петрова та Ігоря Вороб'яка цей матч став абсолютним дебютом у складі головної команди. Також у другому таймі з'явився новий старий знайомий рівнян Роман Гончаренко. Руслан Степанюк участь у матчі не взяв. Втім, щось протиставити руху у такому складі не вдалося. Ще до перерви львів'яни забили тричі і ще один гол відправили у ворота рівнян у таймі номер 2. Відтак поразка у першому літньому спарингу 4-0. 3 липня у Рівному Верес зустрінеться з командою Юрія Вірта з Вягелем. Верес – хороша команда, команда прем'єр-ліги, тому ми хочемо кожну гру на зборах грати з якісними командами. Ну, я не думаю, він вважає, що результат на даному етапі не відіграє основну роль. Треба, щоб якісь взаємодії в зв'язках, в ланках, в лініях, щоб футболісти під навантаженнями привикали грати, щоб були якісь взаємодії, але результат не був на першому місці. У першому турі – західноукраїнське дербі. Дирекція УПЛ затвердила базові дати першого кола нового сезону УПЛ. Згідно з календарем, Верес стартує 3 серпня домашнім матчем проти львівських «Карпат», які минулого сезону грали у першій лізі. У другому турі Верес на виїзді зіграє проти київського «Динамо», а гра із «Шахтарем» має відбутися у 8-му турі 28 вересня у Рівному. Матчами у Вараші та Сарнах завершилося перше коло чемпіонату Рівненської області із футболу. ФК «Молодіжний» з Дубенщини на виїзді здолав ФК «Вараш Моноліт РС». До 76-ї хвилини команда перемагала 4-0, але за 14 хвилин до кінця пропустила тричі і мало не втратила перемогу. Тим не менш, вдалося зберегти потрібний результат – 4-3. У Сарнах «Сокіл» із Осови приймав «Сокіл» із Садового. Гості забили 4 м'ячі і лише один пропустили у відповідь.
У центральному матчі 7-го туру «Маяк» вдома приймав ФК «Ізотопрес». Сильнішими були господарі 2-1, завдавши варашанам першої поразки у сезоні. Відтак, на літню паузу «Маяк» йде із 15 очками і на першому місці. ФК «Ізотопрес» за рахунок кращої різниці забитих пропущених, другий, а ФК «Молодіжне» розташувався на третьому місці, в обох по 11 очок. Із 9 пунктами на четвертому місці «Сокіл» із Садового, далі «Костопіль», «Вараш», «Моноліт РС» та «Сокіл» з Осови. Останні дві команди між собою мають зіграти ще перенесений матч, дата гри наразі невідома. Згідно календаря РУАФ, у липні колективи відпочивають, а офіційні ігри розпочнуться 4 серпня півфінальною стадією Кубка області. Матчі відповіді відбудуться 11 серпня. Між собою зіграють «Маяк» «Ізотопрес» та «Новожуків» «Костопіль». Визначилися півфіналісти. У Кубку Рівненського району зіграно матчі відповіді 1/4 фіналу. ФК «Симонів» розгромив Малу Любашу 6-0. Новожуків мінімально поступився на виїзді Карсу 0-1. Калина з Бугрина здолала Борщівку 3-2, а Оржівський «Арсенал» відмовився грати другий поєдинок проти Великомолянської «Славії». Відтак у півфінал пройшли «Симонів», «Карс», «Калина» і «Славія». Також відбулися матчі 9-го туру чемпіонату Рівненського району. «Славія» розбила переможець «Патріот» 10-0. Шпанів вдома здолав Кунів Вельбівну 3-2. Забороль та Рівес розписали мирову 1-1. Корнин вдома розгромно поступився Новожукову 0-5. Карс у Здолбунові здолав Надію 3-1, а Симонів мінімально переграв Енергію 1-0. Відтак, після 9-го туру беззаперечним лідером районної першості є Великомолянська «Славія», яка від найближчого переслідувача відірвалася на 10 очок. Далі все доволі конкурентно. «Карс» та «Куні Вельбівна» мають по 17 очок, відразу три команди мають по 15 пунктів. Боротьба за срібні та бронзові нагороди буде запеклою. Відбувся чемпіонат Рівненської області з пляжного футболу серед команд, сформованих із гравців 2009 року народження і молодших. Усі матчі зіграли на базі «Рок» Біле Озеро. Участь взяли 4 команди, усі зіграли по 6 поєдинків. У підсумку, не зазнавши жодної поразки, перемогу святкували гравці ФК «Вараш» РС Ю-15. На другому місці фінішували юнаки із ФК «Володимирець». Могли хлопці стати чемпіонами, але в останньому турі поступилися ФК «Вараш» РС. На третьому місці фінішували гравці ФК «Цепцевичі», четвертими стали гравці із Костополя. Кращим бомбардиром визнано Андрія Гутника із ФК «Вараш РС», який забив 9 голів. Команда «Вараш»! «Вараш»! «Вараш», слава Україні! Давайте, проходьте далі. З найнаших, 29 червня у чеському місті Плзень відбувся півфінал особистого чемпіонату Європи серед юніорів до 19 років зі спідвею. Два українських спортсмена – Назар Парніцький та Роман Капустін – боролися за вихід до фіналу, який відбудеться 3 жовтня у німецькому місті Герксгайм. Назар здобув третє місце і забезпечив собі участь у фіналі. Він набрав 12 очок. Роман Капустін фінішував 13-тим, набравши 3 пункти. До наступного раунду Роман не потрапив. Не обходиться без спідвейних змагань і на українських треках. У місті Червоноград на Львівщині відбувся перший етап чемпіонату України зі спідвею серед пар. У змаганнях взяли участь 5 команд. Перемогу здобули рівняни Роман Капустін та Володимир Зламан. Другими стали Андрій Карпов та Сергій Данько. Третє місце також у рівнян в Михайла Щолко та Максима Середи. В особистому заліку кращим став Андрій Карпов. Срібло у Романа Капустіна, а замкнув трійку Володимир Зламан. Рівненські легкоатлети серед призерів на чемпіонаті України з легкої атлетики, який відбувся у Львові з 28 по 30 червня. Дмитро Романюк із Рівного виборов титул чемпіонату України у бігові на 400 метрів із бар'єрами. Дмитро Романюк показав час 51,71 секунди, випередивши найближчого переслідувача на 1 секунду. Ще один представник Рівненщини, метальник диска Дмитро Остапчук, завоював срібло чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих і молоді. В останній спробі Остапчук показав результат 44,03 метра. Серед дорослих Дмитро фінішував четвертим, а от серед молоді посів друге місце. Ще одна представниця Рівненщини, бар'єристка Наталія Юрчук, із часом 13,32 завоювала бронзу у бігові на 100 метрів із бар'єрами. Рівнянку випередило двоє атлеток із Києва.
Наталія Кроль поступилася титулом чемпіонки України з бігу на 800 метрів. У фіналі першості у Львові рівнянка фінішувала другою позаду Ольги Ляхової. На фініші час Кроль становив 2 хвилини 3,65 секунди. Відбірковий цикл до Олімпіади 2024 бігунка завершила без виконаного нормативу, а у світовому рейтингу дисципліни наразі Наталія Кроль посідає 96 місце. Ось що сказала рівнянка після забігу для «Суспільне спорт». Напевно, з усього того, що я перед собою поставила, нічого не виконала. Була задача, напевно, намагатись максимально бігти на норматив. Бажано бігти з 2 хвилин, якщо не норматив. Але не вийшло. Нічого страшного. Взагалі, спершу я хотіла сказати, що цей сезон виявився для мене провальним, але передумала. Він не був провальним, хоча кроки були менші, ніж минулого сезону, та вони були зроблені, а робота виконана. Напевно, не дали мені допрацювати сезон старі травми, які вчасно в лапках вилізли. Але тепер я раніше закінчу сезон і зможу їх залікувати. Сказала Наталія Кроль для «Суспільне спорт». Баскетбол для ветеранів. У Рівному щотижня професійні тренери з баскетболу займаються із військовими, які проходять реабілітацію. Уже відбулося 4 заняття. Як проходять тренування – дивіться далі. Це повинно бути зручно. Тістечко. Все повинно зручно бути. Присідаємо і рівненько випрямляємо руку. Баскетбол щочетверга. У Рівному в четверте проводять тренування з баскетболу для військових, які проходять реабілітацію. До цього вправлялися у приміщенні, а це вперше займаються на свіжому повітрі. Традиційно усе розпочинається з розминки. І ще раз підняли на видохи. Ви повинні тут, щоб гаряче-гаряче було в вашій... Військовий із позивним «Суєтолог». Більше полюбляє футбол, але будь-які спортивні заходи намагається не пропускати. Захищати батьківщину пішов добровольцем у перші дні вторгнення. Був навідником САУ. Кожен вистріл залишив наслідки, які зараз дають про себе знати. Розблокувати! Є! Постріл! Люди по-різному розуміють, поранення, там розуміють, що там чуть ли там, осколок не залетів, ще щось. У мене там мінімальні контузії, лікуюсь трохи, тому що, якби виходить, що психіка не витримує. Просто не витримує, агресивний дуже, може бути. Тому потрібно реабілітацію проходити. Тренують військових, які проходять реабілітацію, гравчиня жіночої баскетбольної команди «Рівне» Вікторія Шматова та відомий баскетболіст, а зараз наставник Анатолій Колот. На тренуванні і президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Вони згодились, вони розпочали. Якщо в нас будуть додатися люди, без проблем будемо ще підтягувати тренерів з нашої школи. Тобто це їм цікаво і всі розуміють, що треба хлопцям допомогти. Вони нас допомагали, захищаючи країну і нас. А ми маємо тут допомогти їм соціалізуватися. Військовий із позивним «Банан». На вишніку, хлопці, дивіться, банани ростуть. Вони кажуть, в нас тебе буде позивний «Банан». У баскетбол грав ще у школі. Все доводиться згадувати спочатку. Труднощів додає те, що наразі працює лише одна рука. Лівою. Бандитська пуля в плечі. Як повідомив Сергій Ліщук, у розвитку баскетболу на візках роблять перші кроки. У планах створення баскетбольної команди серед ветеранів. Такі колективи уже є в Києві, Львові та Одесі. Якщо охочих зібрати та підготувати не проблема, то із візками для гри інша ситуація. Проблеми з візками. З візками проблема велика. Мало того, що вони дуже дорогі вартості, так ще їх і немає, щоб їх знайти. Це спецзакази треба робити. Нам треба критично важливо хоча б там 5-6 для початку. А вже згодом будемо, щоб збирати на команду. Втім, каже Сергій Ліщук, є уже певні напрацювання і, ймовірно, виробництво таких візків запустять в Україні. До цього часу мають встигнути сформувати команду, втім, це не головна ціль, запевняють організатори та ентузіасти. Основне – відволікти військових, які проходять реабілітацію, та допомогти їм швидше адаптуватися до нових умов життя. Вперше в історії 2 золота вибороли спортсмени з Рівненщини на чемпіонаті України з боча. Це перші золоті нагороди в історії розвитку боча на Рівненщині. Їх вдалося здобути на чемпіонаті України серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, який відбувся в Івано-Франківську. Першими стали Володимир Ройко та Марія Вітюк.
Крім цього, срібну медаль виборола Анастасія Шаблюк. У командних змаганнях рівненська збірна у складі Володимира Ройка, Марії Вітюк та Максима Медведя здобула бронзові нагороди. Вітаємо наших спортсменів та їх тренерку Олену Гончарук. Так тримати! Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!